Псалом 25. До Тебе, Господи, підношу мою душу. О Боже мій, на Тебе покладаюсь. Не дай, щоб я осоромилась. Не дай, щоб вороги мої втішалися надо мною. Бо ніхто з тих, що на Тебе чекають, не осоромиться. Нехай осоромляться віроломні, без причини. Вкажи мені, о Господи, Твої дороги. Навчи мене, де Твої стежки. Напути мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти Бог, мій Спаситель. Тебе очікую весь день я. Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість, вона б у спокон віку. Гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй. З милосердя Твого згадай мене, о Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, напоумлює покірливих на правду, і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні, милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва. Імені Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться? Він вкаже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його успадкує землю. Довірливий Господь до тих, які Його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, Він бо звільнить від сіті мої ноги. Зглянься із милосердя надо мною, бо я самотня і нещасна. Злагідни скорботи мого серця, і виведи мене з тісноти моєї. Споглянь на мої гори і на труд мій, і відпусти всі мої гріхи. Глянь, яка безліч ворогів у мене. Ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнала ганьби, бо я до Тебе прибігаю. Нехай правота і досконалість мене зберігають. На Тебе, бо, о Господи, надіюсь.